ці автомобілі. Ці авто, якщо настане апокаліпсис, всі стануть, а вони поїдуть. На них не впливає ні час, ні інтернет, ніякі хвилі. Ні час, ні інтернет, ніякі хвилі. Так розповідає Павло Куліш про цю автівку, так званий горбатий запорожець. Придбав її 3 роки тому. На ремонт і реставрацію пішло 1,5 роки. Останні 1,5 роки автівка має такий вигляд. Найскладніше по технічній стороні – це водійська двері. Найскладніше було це водійські двері. Я на неї витратив 2 місяці життя. Все було розбито, розламано. Друге питання найскладніше – це колір. Колір – це перемога. Правильно зробиш – все буде класно. Замінників тут, крім гуми і лампочок, немає. Дякую друзям, однодумцям і велика сила інтернету. Все, поїдеш, все буде добре і класно. Замінників, крім лампочок і резини, тут нема замінників. Знаходились, спасибо большое друзям, єдиномишленникам, і большая сила інтернет. Рухатися на цій автівці можна з максимальною швидкістю 60 км на годину. За 1,5 роки, говорить Павло, проїхав на ній понад 2000 км, як по трасі, так і по польових дорогах. Останній був виїзд у нас дальній, це Old Car в Києві. Останній виїзд був у нас – це до Києва. Своїм ходом автівка впоралася. В сучасному потоці важко керувати, бо швидкість авто не витримує сучасний потік. Потоки складно управляти автомобілем, тільки по той простій причині. Скорість, відповідно, автомобіль не витримує сучасний поток. З безпекою для пасажирів тут повний нуль. Немає в авто ні ременів безпеки, навіть елементарної аварійки. Дзеркал заднього виду заводом-виробником не передбачено. Елементарної аварійки теж нет. Зеркал заднього виду теж заводом-виробником також не предусмотрено. Підтримує захоплення Павла його дружина Альона. Він мене підготовлював для цього, мабуть, ще років за 10, казав, що в нього буде зазік, і тільки зазік. Я кажу, чому? Він каже, я хочу. І так настав той день, він приходить і каже, все, в мене є ЗАЗ. Показав, діти теж були в захваті. Хвилювання були, але підтримка дуже така важлива річ у сім'ї. Тобто ми тата підтримуємо, мужа підтримуємо завжди. Тобто хвилювання були, але хвилювання, зато емоції – це дуже. Коли син, донька їхали, вони були в захваті, бо ми їхали усі, комфортно було, м'яко. Тобто дорога гладка, чудово все пройшло у нас. Спали ми з донькою в машині, дуже комфортно, диван м'який розлажували. У колекції Павла Куліша чекає ремонту ще 3 ретро-автівки. Запорожець мій мене здружив з сотнею людей, це точно. Я навіть не скажу, сотні людей, це точно. Тетяна Юхта, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми.